Доброго ранку, в ефірі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. П'ятеро малюків народилися впродовж доби у Хмельницькому. Як повідомила чергова акушерка Хмельницького міського перинатального центру Лідія Ланкевич, з них двоє хлопчиків і троє дівчат. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 640 грамів, найбільша – 3 кілограми 900 грамів. Нагадаю, з минулої п'ятниці у пологові будинки області надійшла перша партія пакунків малюка. Цього тижня на Хмельниччині очікують другу партію – 1019 бебі-боксів, які будуть розподілені між пологовими будинками та органами соціального захисту населення. Про це повідомив заступник директора Департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Микола Дідик. Щодня у пологових будинках Хмельниччини народжується в середньому 25 малюків. 73 гонщики України віком від 9 років до 63 змагалися на Кубку України та відкритому чемпіонаті області з мотокросу. Відбувалися змагання на околиці Кам'янця-Подільського, де 3 роки тому облаштували мотодром. Хмельницьку область представляли 24 спортсмени з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Шепетівки і Славути. За перебігом перегонів на мотоциклах стежила Світлана Поробок. Учасники Кубка України та відкритого чемпіонату області з мотокросу змагаються в 6 класах. Перший – для учасників 9-12 років на мотоциклах із об'ємом двигунів 65 кубічних сантиметрів. Наступний – 12-14 років на машинах із двигунами 85 кубічних сантиметрів. Третій клас – оупен або ж відкритий для гонщиків, котрим виповнилося 16. Четвертий – мікс. В ньому можуть змагатися професіонали, котрі мають спортивні розряди і звання. Єдина вимога до учасників цього класу, аби об'єм двигуна мотоцикла не перевищував 250 кубічних. П'ятий клас аматори ділиться на два – хобі для новачків та майстер для більш досвідчених мотоциклістів. Останній клас – ветерани. Залік у двох вікових групах – 40-50 років та 50 і старші. Саме перегони аматорів та ветеранів, каже головний суддя змагань, найбільше цікавлять суддівську колегію, бо в цих класах є кандидати в майстри спорту та майстри спорту міжнародного класу. У нас основні класи – це аматори і ветерани. Решта класи – оупен, квадроцикли, 85-65 – це вже класи побічні, які не приймають участі, скажімо, в цьому кубку серед аматорів і ветеранів. Так звані класи підтримки. Серед ветеранів спорту віком 40-50 років змагається неодноразовий чемпіон України та СРСР, майстер спорту з Хмельницького Олег Козловський. Я був чемпіоном України десь приблизно 7 разів ще в Радянському Союзі. В прошлому році теж зайняв перше місце по ветеранах. Це хобі, воно в крові, його просто звідти ніяк не викреслиш, просто хочеться. Розпочали ж боротьбу аматори і ветерани із міксованого класу хобі та майстер. В об'єднаному заїзді хобі-майстер найбільше представників нашої області – 11. Вони представляють Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Шепетівку. Серед гонщиків з класу хобі переміг кам'янчанин, організатор змагань Олександр Полатайко. Олег Козловський став срібним призером серед ветеранів молодшої вікової групи. Він поступився львів'янину, майстру спорту Олегу Скрипнікову. Ще один хмельницький ветеран Віктор Будрик, який мав перегони в групі 50+, посів третє місце. У класі майстер виступало одразу кілька представників нашої області. Хмельничанин Павло Думанський переміг, Ярослав Білявець посів друге місце, Володимир Ліпчук з Шепетівки став третім. Головний суддя каже, траса не з простих. Вона відповідає усім вимогам проведення Кубку України. Організаторам, звичайно, що титанічні зусилля прикладені для того, щоб цю трасу привести у відповідність до проведення змагань Кубку України. Трасу готували на громадських засадах кам'янчани Олександр Полатайко та Олександр Уточкін. В цьому році готувалися майже 2 місяці. За останнє будівництво пересипали 160 тисяч тонн землі. Перші після 17-річної перерви змагання з мотокросу в нашій області провели позаторік. Начальник управління молоді й спорту Хмельницької облдержадміністрації Володимир Клімов каже, мотоспорт треба відроджувати. Повертаємо мотокрос в нашу Хмельницьку область. Ми 3 роки назад з ними започаткували, відновили змагання з мотокросу у нас на Хмельниччині. В Кам'янець-Подільському проходять 3-тє змагання, а в місті Хмельницькому – 2-й. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини «Поділля-Центр».
Хмельницький регбійний клуб «Буревісник» став чемпіоном України серед гравців 2007 року народження та молодших спортсменів. Тренер «Буревісника» Олександр Мігнов повідомив, змагання відбувалися в місті Ірпінь Київської області. 12 команд боролися за звання чемпіона. Хмельничани вийшли в фінал, де за золото суперничали з Одеською дитячо-юнацькою спортивною школою та перемогли з рахунком 25-5. Третє місце в чемпіонаті України посів клуб «Антарес» Києва. І це було останнє повідомлення випуску. Більше розповімо о 13-й годині. До зустрічі в ефірі.